На підтримку військовополонених у Дніпрі рідні захисників Азовсталі та небайдужі дніпряни зібрались у середмісті, аби привернути увагу всього світу до російського теракту в Оленівці. Загалом акція об'єднала майже 1000 українців. Вони скандували та вимагали від ООН та Червоного Хреста гарантій безпеки для військових, які й досі перебувають у полоні. Нагадаємо, в ніч на 29 липня на території колишньої виправної колонії в Оленівці, що на Донеччині, вибухнула будівля, де тримали українських бранців. Там загинули з півсотні українських військових та більш ніж 70 отримали тяжкі поранення. Обернули синьо-жовтими стягами, вдягли закривавлений одяг, а в руках тримали плакати «Росія – країна-терористка, поверніть наших дітей додому» та «Сейф Азов». Так, у Дніпрі цими вихідними пройшла акція, де сотні людей вийшли на набережну Дніпра та вимагали повернення синів та доньок захисників Азовсталі. Серед мітингувальників і пані Людмила з Маріуполя. Вона не стримує сліз, адже її донька Валентина – медик, опинилася серед полонених. Жінка каже, зв'язок з донькою обірвався декілька місяців тому. Десь числа 18 июня вона позвонила, сказала тільки що два слова, що мама, я жива, я в Оленівці, мені приснився сон, що з тобою погано, а я плачу, кажу, Дося, со мною буде все добре, аби з тобою все було добре. Прийшла на акцію підтримки військовополонених азовців і дніпрянка Наталія. Її 22-річний син Гліб у полоні. А останню звістку від нього вона отримала ще навесні. Та материнське серце підказує жінці, що єдиний син повернеться додому живим. Он находился в Мариуполе. Последний раз он мне написал, что они находятся в Азовстале. И я только по телевизору, по новостям услышала, что они выходят из Азовстали. И Красный Крест, и ООН пообещали их безопасность. Кров на руках тих, хто обіцяв мир. Серед натовпу плакати із цим месенджем. Так учасники акції нагадали представникам ООН та Червоного Хреста, що ті гарантували безпеку військовополоненим. Як громадянка України мене дуже сильно обурює поводження і міжнародних організацій, і Червоного Хреста, і Amnesty International, і об'єднаних організацій об'єднаних націй. Бо наші захисники, 2500 людей, вийшли з Азовсталі лише тому, що ці організації гарантували їм безпеку. Зараз, що ми бачимо, всі ці організації кажуть, що ми не відповідальні, ми нічого не можемо зробити. А це як? А хто може зробити? Трагедія, що сталася в Оленівці 29 липня, де живцем у будівлі колишньої виправної колонії згоріли десятки наших захисників і десятки отримали тяжкі поранення, змусила здригнутися весь світ. Жорстокості Росії немає меж. Сьогодні у Головному управлінні розвідки Міноборони заявили, що терористичний акт в Оленівці – спецоперація країни-агресорки із дискредитації ЗСУ. У такий спосіб Росія прагне заблокувати постачання Україні високоточної зброї із Заходу. Загалом на акцію підтримки азовців вийшла майже 1000 дніпрян та гостей міста. Мільйони людей надихнулися мужністю та силою оборонців Азовсталі, коли ті захищали Маріуполь. Зараз вони потребують нашої підтримки, підтримки всього світу. Вікторія Вахрушина, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий».